Юрій Хваль живе в селищі Луч 15 років. Те, що в його квартирі з крану тече технічна вода, знає. Чоловік каже, користується нею, бо іншої немає. Для пиття купує очищену. 18-літровий кулер вистачає менше, ніж на тиждень. В залежності, хто користується чайником, хто може раз в неділю там, чи раз в день, а хто може 5 разів в день, тобто частіше наліт води водяний може бути. Можемо набрати, а так, щоб зразу наліт води був, то така вода чиста. У селищі Луч тільки багатоповерхові будинки. Їх зводили для військової частини. Приватних будівель немає. Водопостачання централізоване. Всього 430 абонентів. Діє 2 свердловини глибиною 65 метрів кожна. Є станція водозабору. Якість води тут завжди була низькою, розповідає керівник Лучівського житлово-комунального підприємства Віктор Охналь. Очистки немає ніякої. Це вода йде прямо з свердловин, ми здаємо 2 рази на рік, робимо аналіз води, тобто по бактеріологічним дослідженням нам беруть, щоб не було там бактерій, це ми здаємо, і по хімічним. Тобто по бактеріям ми, якщо їх можемо убрати, якщо там щось знаходять, ми робимо 2 рази в рік, повинні зробити дезінфекцію води, тобто ми очищаємо ці баки, де в нас артсвердловини, робимо дезінфекцію, і там показники в нас в нормі. А по хімічному показники, так, дуже погані в нас. За результатами хімічного аналізу вона не є питна. Тобто вода не питна. Тобто вона сильно жорстка, соль чувствується, да. От є таке. Хоча люди тут вже скільки в селу, більше 70 років п'ють цю воду 2 скважини. В місцевій школі проблему неякісної води вирішили, придбавши систему до очистки на місці. Тут навчаються діти до 9 класу. Загалом їх 60. Більшість відвідує їдальню. Використовують 23 куби води на місяць. 2 рази на рік змінюють фільтри. Звісно, ситуація змінилась на краще. По-перше, вже аналізи води, вони відповідали тим нормам, які повинні бути. Це раз. По-друге, вода не мала того вже вкусу, того запаху, який був до цього часу. Ну і по-третє, всі блюда, які ми виготовляємо нашим діткам, вони відповідають стандартам. Аби в домівки лучан текла очищена вода, можна було побудувати станцію до очистки. Та цей проєкт не будуть втілювати в життя заради 430 абонентів. Занадто дороговартісний, каже голова Шевченківської сільської об'єднаної територіальної громади. Та й це підвищило вартість послуги надання води вдвічі. Зараз лучани сплачують за воду та її відведення більше 40 гривень за куб. Тут питання в доцільності, адже більшість тої води, яка до нас доходить, як до споживачів, вона витрачається на прийняття там водних процедур, на прання білизни, на миття посуду і так далі. Тобто та частина води, яку ми реально використовуємо в їжу або для пиття, вона з цього всього об'єму десь близько 5%, там, 10% займає. Все інше у нас іде просто як технічна потреба. Тому реально доцільність збільшення такого ризикового збільшення тарифу по водопостачанню, якщо в дійсності буде використовуватися тільки 10%. На мою думку, найбільш правильним виходом було б встановлення фільтрів до очистки води в кожному домоволодінню окремо. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.